Вітаю вас в тижні вільної людини. Такий проект придумала Олена Буганова. Спочатку це був тиждень вільний від проєктів, котрі вона веде. А саме це шалений тиждень стартів, магічний кубік та тиждень визволення спиць та гачків. А так як в місяці 4 тижні, один тиждень був вільний від цих проєктів. І Олена його назвала «Тиждень вільної людини». Спочатку вона його так називала, потім всі підхопили, і Олена вирішила об'єднати всіх під цим тегом своїм спільним проєктом. І що саме я хочу взяти в цей «Тиждень вільної людини»? Як ви бачили раніше, в мене є такий проєкт, котрий я розпочала. Я мала на минулому тижні з ним добре попрацювати. Але, на жаль, я нічого взагалі не зробила. Це мій бомбер-мавка. Я маю тут випороти блискавку, перешити її на другу сторону, тому що я так вирішила, і почати відв'язувати рукави. Тобто в мене питання вирішилось само собою в цьому виробі. Я вирішила завершити ще комір, іти на відв'язування рукавів. Тобто роботи так нібито небагато, але ця блискавка в мене зайняла десь близько 3 годин, тому що не видно дуже її пришивати. А ще треба буде потім відв'язати такі стрічки з цієї ж спряжі, щоб закрити блискавку. Ось це мій перший проєкт, котрий треба якби взяти на цей тиждень. Потім в роботі в мене є ще один проєкт, від котрого чешуться руки. Я так загорілась була бомбером, але це наше раптове майже літо, і вже в бомбері буде спекотно. І я кинулась зразу в'язати шорти. Ви бачили, якщо ви переглядаєте мій канал, то ви, напевно, бачили, що в мене був зразочок, і я все там намагалася, думала, як в'язати чи не в'язати. І в мене розпочаті шорти, такі вони, дивіться, що вони такі широкі, бо вони розпочаті не від талії. Все скручується, нічого не зрозуміло, тому показувати поки що нема що. Я сподіваюся, що наприкінці тижня буде щось більше, що вже можна буде показати. І я вже вам на своєму дивані покажу те, що в мене буде просунуто за цей тиждень. Так, наступний проєкт, котрий я хочу взяти. Мені вам нема що показати розпочатого, тому що цей проєкт треба розпочинати. Це ось такі мотиви. Мені треба розпочати новий мотив, тому що я хочу його взяти в тиждень визволення спиць та гачків. І мені треба розпочати такі невеличкі проєктики, котрі я зможу там спокійно завершити. І цими проєктиками, і цим проєктиком має бути черговий мотив. Я його ще не розпочинала і маю розпочати на цьому тижні. Так що побачимо, що це буде, в яких кольорах, я ще сама не знаю, за якою схемою. Бо в мене завжди міняються ці забаганки, і я то один хочу, то інший квадрат в'язати. Так що це буде старт цього тижня. Ще в мене можуть виникнути якісь додаткові проєкти. Я вже буду намагатись зробити все ж таки підйомку і показати, якщо я додатково ще щось візьму в роботу на цьому тижні. Отож, не перемикайтесь, декілька хвилин і ви все побачите. Вітаю, сьогодні середа, 17 квітня. І я нарешті підключилась, знайшла час, щоб підключитись. У мене на цьому тижні не було
можливості не в'язати, ні знімати. Ось це перший день. Тому мій влог розпочинається з середи. І в мене на спицях ось такі величезні шкарпетки, котрі я в'яжу для своєї новонародженої онуки. В'яжу далі. Забула сказати, що ці шкарпетки в'яжу в рамках проєкту «Іграшковий бум», а ще в рамках проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Так як іграшковий бум є не призовий, то я думаю, що Тамара дозволить прийняти участь в номінації «Невиправна» з цими шкарпеточками. Такі смішні. Їх довжина всього 10 сантиметрів. Зараз вони так складаються. Тільки немає такого блокатора, щоб потім після прання їх заблокувати. Малі пусічки. В'яжу. Вітаю, сьогодні 18 квітня. І в мене готові ось такі милесенькі шкарпеточки для моєї онуки. Далі, сьогодні хочу взяти в роботу Мавіка. Я вам його показувала, не буду дублювати. Вже покажу. Дзвінок перервав. Мавіка я вже покажу по факту, що я зроблю. Не сказала, що шкарпеточки я випрала, я їх не взважувала, ще не скажу, скільки на них зайшло. Це розмір самий-самий малесенький, і в мене вони вийшли десь близько 10 з невеличким сантиметрів. Тиждень пролетів просто неймовірно швидко, чомусь ні на що часу не вистачало. Працювала зовсім трошечки, тому що основна робота зараз у мене дуже багато основної роботи, тому на хобі залишається дуже мало часу. Але ж все ж таки трошки попрацювала. Я заявляла, що буду брати в роботу свій бомбер Мавка. Даже не буду його показувати, тому що я до нього не торкалась. Не буду займати ні ваш час, ні свій. Що я ще робила? Як ви вже бачили, я зв'язала шкарпетки самого маленького розміру, котрий може бути, напевно. Я їх розпочала на тижні і завершила. Це був мій і старт, і фініш. Шкарпеточки для маленької такої дівчинки-лисички. Потім я працювала трошечки ось над цим майбутнім зайчиком. І тут я теж не дуже багато попрацювала. Я об'єднала ніжки і вже дійшла до моменту, коли мені треба під'єднати ручки. Але в той день, коли я, точніше, в той вечір, коли я займалася цим процесом, у нас було не дуже дов'язанечко. Так що так, відклалась. Такий цікавий майстер-клас. Тут така має бути, напхається, буде така дубка об'ємна у зайчика. І такий він цікавенький має бути з такими ніжками, булочками. Мені подобається, гарний майстер-клас, все досконально і зрозуміло. Текстовий опис, підкріплене відео, все зрозуміло, тому рекомендую. Підійде для новачків. Ще я на цьому тижні розпочала один мотив до пледу, але це ось всього трошечки. Тільки почала відв'язувати кольорами. Розпочала його саме для того, щоб на наступному тижні його просувати. Гарне поєднання, подобається, дуже добре компонується. Ну і самий цікавий процес, котрий в мене все ж я трошечки зробила. Це такий творчий процес, я би сказала. Тут я не просто в'яжу по колу лицевою гладдю, а ще треба трошки подумати. Спочатку я казала, що я поки розрахувала сам процес. Потім я відв'язала і зрозуміла, що мені буде тут не хватати, але і вирішила зробити, прив'язати ще такий ніби підрізик,
щоб з нього добрати петель. І, в принципі, приміряла, дуже добре сідає. Тобто, мені здається, що я вже, в принципі, відв'язала те, що саме важке. Посадила ось цю частину. Я приміряла, воно сидить ідеально. Тепер ще залишиться вигнати вверх і відв'язати штанини. Так як я високого зросту, то штанини мають бути доволі довгенькі, бо я хочу не просто шорти, а бріджі. Такі ніби бріджі, подовжені шорти, якби. Це все мої додавання. Ось так позаду виглядає. І ось так попереду. По моїм розрахункам цього не мало бути. Я приміряла, і мені воно, як би сказати, може бути, але щоб воно сідало краще, я вирішила відв'язати ще ось такий якби підрізик. Трошки коли зашивала, в один момент, уже коли от набрала тут петлі, побачила, що підхопила петлю не з тої сторони. Ось тут. І ніби вона напіввиворітня вийшла. Але виправляти вже, ну, впороти вже не буду випорювати. Так як тут сама фактура нитки така, що кругом такі вузлики, через те, що це така іде такий ланцюжок, ніби як з повітряних петель. І він весь такий фактурний. Єдине, ну, думаю, після прання це трошки тут розправиться. Ну, можна було краще шити, але дуже якось незручно. І ця пряжа погано проходить, коли в'яжеться, ну, вроді так більш-менш, але голкою вона, знаєте, так чіпляється. Нема такого легкого ковзання. Вона, ти її підтягуєш, ніби підтягнув, дивишся, все рівно петля така більш витягнута. Тут я формувала, я вам показувала, зворотніми рядами, воно по лицю не дуже і видно. Якщо ще попрати і відпрасувати, то взагалі не буде видно. А з зворотньої сторони виглядає як витичка. Буду ще формувати теж, напевно, поворотними рядами. Ось тут буду вирівнювати, ну, далі буде видно. Дуже задоволена. Виглядає, може, не дуже привабливо, але ось це вже об'єднане, це залишилось, мені здається, тільки саме просте, саме важке зроблене, це посаджено на стегна. Далі вже йдуть штанини рівно, я їх не буду ні завужувати, просто рівні такі широкі штанини. Ну і посадити тут росток, тут я казала, в мене тут відкритий набір, тобто підняти треба буде петлі і сажати на фігуру до талії. Так що так, дуже ось цим процесом я задоволена, хоча йому я виділила дуже мало часу. Так що це, напевно, таке буде коротеньке відео. Ні, не буде коротеньке. Ще у цьому відео хочу вам розказати про один проєкт, в котрому я приймала участь ще взимку, і він закінчився 1 березня. Це був проєкт «Моя добра справа». Організатором була Лада з каналу, її називається «Творча майстерня Лада». І він проходив з 1 січня по 1 березня. І в мене по цьому проєкту виник борг звіту. Скажу чому. В рамках цього проєкту Лада дозволила приймати участь з дитячими виробами, якщо вони в'яжуться і для своїх онуків, якби для своїх рідних. І на той момент я в'язала комбінезон, комплект, але я його не показувала, тому що він, я трошки, напевно, забобонна і не хотіла говорити, для кого він в'яжеться до того моменту, поки не народилась дитинка. А саме він в'язався для моєї онуки. І це був, я вам ставлю фото цього комплекту, котрий був зв'язаний
Для моєї онуки я не хотіла оголошувати його раніше. Також я в цьому проєкті отримала подарунок від Анастасії з каналу «Дивись і в'яжи». Анастасія рандомно вибрала мене для отримання подарунку. І я хочу вам показати, що ж вона мені подарувала. Так як цей подарунок я отримала після завершення проєкту, то я вирішила, що я вичекаю, поки в мене народиться онука, і разом з комбінезоном. І, до речі, в мене після того ще один комбінезон я відв'язала. А також за весь час я продовжую в'язати шкарпетки для військових, але вже на майбутній сезон, так як зараз вже не потребують. І в мене вже є купка невелика, і зараз я буду завершувати ще наступну пару. Отож, прошу далі не переключатись, а переглянути той подарунок, котрий я отримала за участь у цьому проєкті. Вітаю, сьогодні неділя, 3 березня. І як бачите, перед вами такий величенький ящик, котрий я дуже несподівано для себе отримала в якості подарунку за участь в спільному проєкті «Моя добра справа». Дякую Анастасії, котра мене обдарувала, вона рандомно вибрала. Я вважаю, що були, звичайно, набагато достойніші люди, але я розумію, я б сама на її місці так зробила, тому що обрати когось завжди дуже тяжко, і вона поклалася на рандомайзер. Отож, давайте розпакуємо і подивимось. Я, напевно, зараз поза камеру відкрию і вам все викладу, тому що в мене не вміститься все рівно в кадр весь ящик. Я відкрила посилочку. Перше, що я побачила, це конвертик. І тут така чарівна весняна листівочка, в котрій дуже теплі слова. Я вже прочитала. Анастасія, дякую величезне. Все навзаєм. Ну, перш за все, бажаю всій нашій Україні, вам і всій нашій Україні якомога скоріше мирного неба. Маю тут ось таку чудову шоколадку. Напевно, дуже смачненька. Дякую величезне. Чорний шоколад я дуже полюбляю. Дуже. 78%. Какао-бобів – це моє. Потім тут ось такі, я буду шуршати, ось такі гарні пакуночки. Я все викладу. Ось так. Давайте почнемо з великого. Шурудіти пакуночками дуже приємно. Боже, тут якась краса красивезна. Не знаю, що це таке, дуже схоже на буретний шовк, ще чимось, здається. Я подивлюсь склад, а напевно 60% меринос, 20 па і 20 шовк. Дуже схоже, що з додаванням буретного шовку, але тут не такий шовк, певно. Дуже цікавий такий твідові вкраплення, такі воно блистичі. ПА, то така мікролюрекс, здається, такі ворсиночки, вам не передається взагалі той блиск. Ось тут от може трошечки передасться. Анастасія, це просто скарб. Така величезна, такий величезний об'єм тут, що можна будь-яку річ зв'язати. Светр дуже такий гарний. Дякую величезне. Мені дуже незручно отримувати подарунок.
Величезне дякую, це просто скарб. Я такі дуже полюбляю такі склади і взагалі бабіна пряжа, тому є все для мене моточне, це такий невідомий простір. Так, ну давайте, це я бачу, що це певно щось однакове. Ага, це напевно якась бавовна. Це віскоза в ленту, такої. Не наповнений шнурочок, така як стрічкова, о, стрічкова така пряжа, як шнурочок не наповнений просто. Віскоза це натуральний, від Галя, натуральний склад, тому дуже класна пряжа. Дякую величезне. І тут в мене її аж багато, аж 9 моточків. Ой, розсипала. Величезне дякую, обов'язково. До речі, це мій улюблений колір. Він мені по знаку зодіака підходить. Тому ви попали взагалі. Боже, а тут якісь скарби, просто скарби. Боже, в мене такої пряжі ще не було. Рікою я тільки на неї заглядаюся, але ніяк не можу собі дозволити. Боже, це будуть такі неймовірні шкарпетки. Клас. Взагалі величезне дякую. Яка вона приємна. Твід Ріко. Бачила у дівчат багатьох, що вони вже в'яжуть. Так, величезне дякую. Колан для прання. Це, здається, засіб для прання делікатних виробів. Тобто, я так розумію, вовна шовк і не потребує виполіскування. Я тільки бачила у інших, але теж не користувалась і не пробувала. Тож ви мені дали таку величезну нагоду спробувати. І я думаю, що мені сподобається обов'язково. Вона з ланоліном. Тобто якраз для пом'якшення такий клас. Я в шоці. Дякую величезне. Така резиночка. Дуже дякую. Я користуюсь такими. Бірочки пришивні такі handmade. Візлав. Гудзички. Гудзиків багато не буває. Зараз, до речі, мені була проблема на адаптивну шкарпетку. Тут якраз такі розміри, можливо. Хоча може бути великувати. А так, на якісь вироби, так білі. У мене є біла пряжа така підходяча якраз для карді. Такі гудзички, певно, такі підійшли. Дуже дякую, я обов'язково їх використаю. І це спиці Тріо. Зразу два комплекти на в'язання одночасно. Двох шкарпеток одночасно. Дякую величезне. Спробую їх ще раз. У мене є двічка, 2,5. Ну, треба буде спробувати. Треба буде спробувати обов'язково. І печиво з побажаннячком. Я так розумію. Там всередині якісь побажання. Давайте його відкриємо. Подивимось, що у мене папа такий. Належить прийняти серйозне рішення, зроби це з усмішкою і не помилишся. Я взагалі доволі рішуча. І це моя вада. Я дуже
рішуче приймаю рішення. Буває, що деколи жалкую, але я собі так поставила, що вже якщо прийняла таке рішення, то що вже жаліти? Є так, як воно є. Так що це побажання якраз під мій характер. Дякую величезне, Настя. Величезне, величезне дякую. Ви мене так обдарували, що для мене це неочікувано, по-перше. Не буду щось казати, що я там недостойна, достойна. Я дуже вам вдячна. Я, напевно, зробила би так само, як і ви, бо обрати когось самій, було би важко. Оцінювати когось в такій справі дуже тяжко. Отож, величезне дякую ще раз. І дякую всім учасникам проєкту, хто приймав участь, і хто продовжує, і буде продовжувати. І до проєкту приймав, і після проєкту. І взагалом, ті, хто вірить в Україну, а не підстраюється під ситуацію.